Ми почекаємо за боротьбою Коноплястого та Юзефчука. Боротьба позаїде. Завершується вона другим. На лінії фінішу є Коноплястий і Юзефчук здобуває перше очко. Підводимо підсумки. Андрій Кобрин перший на лінії фінішу. Час 70.06. Володимир 2. Далі Сергій Юзефчук 1 очко і зійшов Котивненко. Шостий заїзд. Цікавий заїзд, адже на доріжці знаходитися будуть під номером 14 по першій доріжці Олександр Лахтаєв. Далі під номером 10 Віталій Лисак. Каскад по другій доріжці. По третій кращим часом сьогоднішніх наших змагань Олександр Лактаєв 66,25. Далі Володимир Тигел другим. Зійшов Лисак, купець. Пам'ятаєте, ще в першому заїзді допустив падіння. Сьомий старт. Володимир Колодій, команда «Каскад». Перша доріжка. Далі під номером 15 Павло Кондратюк «Каскад». Далі під номером 7 Юрій Петров, фаворит спідвей «Червоноград». І по четвертій доріжці під номером 3 Кирило Цуканов, фаворит спідвей «Червоноград». Thank you.
Підводимо підсумки. Першим на лінії фінішу був Кирило Цуканов з часом 66.59. Далі Володимир Колодій 2. Кондратюк одне очко вписує до свого активу. Юрій Петров 4 на лінії фінішу. У нас 8-й старт. Під номером 4 по першій доріжці Володимир Емельянка Скат, по другій під номером 8 Станіслава Огородник Ураган, далі під номером 12 Петро Легецький Ураган, по третій доріжці і по четвертій під номером 16 Михайло Онешко, команда Каскад. Надолужувати краще. Емельян Огородник, Легецький. Емельян допустив падіння і, напевно, необхідно автомобілю швидкої медичної допомоги. Ніхто його там не піднімає. Восьмерики з'являються на доріжці, а Володя винуватить зупинки заїзду. До повторного старту не буде допущений. Поглянемо, головне, щоб він був здоровий. We'll be right back.
Ми підводимо підсумки і чекаємо на дистанції наших юних спортсменів у класі мотоциклів 125 кубічних сантиметрів. Для них буде дано другий старт. Першим на лінії фінішу був Михайло Онешко під номером 16, максимум очок та 66-65 час. І далі Станіслав Городник здобуває друге місце у заїзді 2 очки. Під номером 9 Олег Романчук і Павло Терлецький. Ну, буде мати проблеми, то сумніву. По другій доріжці Михайло Онешко та ескадрильне. Далі під номером першим Володимир Коноплястий Ураган. І під номером 11 стартуватиме Володимир Колодій Каскад. Цікавий заїзд, адже і Тейгел. Тейгел має на даний час. Підводимо підсумки. Першим на лінії фінішу був Михайло Онешко, 66-40 час. Далі другим фінішував Володимир Тейгел, 2-1 очко Володимира Колодія. І в коноплястої очок до свого активу не вписує. Здається, Легецький. Під номером 12 Петро, команда Ураган. Далі Юзефчук Сергій під номером 9 Ураган. Далі під номером 15 Кондратюк Павло, Каскад. І Юрій Сироватко. Перший той хорошо йде. Кондратюк.
І підводимо підсумки. Павло Кондратюк, каскад максимум очок. Далі час, напевно, у нас 75-97. Найгірший час сьогоднішніх наших змагань. Далі два Юзепчук. Юзепчук так і проб'ється в число призерів. Одне очко у купця. І допускає падіння лідер наш заїзду Легецький. І погляньте, який чудовий у нас 11-й заїзд. Чиніть, будь ласка, швиденько. Необхідно оглянути спортсменів, хоча, здається, падіння було досить таки неприємним, але треба оглянути спортсменів. Ну, а так як вони рухаються по нашій дистанції, то в нагороду ваші оплески!
Підводимо підсумки. Першим на лінії фінішу був Кирило Цуканов з часом 66.72. Далі Андрій Кобрин, 2. Городник Станіслав Однечко. Ось так завершився перезаїзд у 11-ту старту. 12-й заїзд. Перша доріжка. Під номером 13 Максим Котивненко. Спортивний технічний клуб «Дельта Крим». Далі поглянемо. Далі мав стартувати Володимир Омелян під номером 4. Далі під номером 10 Віталій Лисак Каскад. І по четвертій доріжці під номером 7 Юрій Петров. Фаворит Спідвей, місто Червоноград. Завершився цей 12-й старт. Лисак з часом 74.28. Перший на лінії фінішу, другий Петров Юрій. Два очка в його активі, одне в Григорія Купець. Олександр Лактаєв, Шахта. Першим з'являється біля старту пристрою. Чекаємо наступних учасників. Червона гра.
другим є Юрій Петро під номером 7, двачка в активі, одне у Коноплястого Володимира. 14-й старт. Максим Котивненко по другій дорозі під номером 13. Далі під номером 8 по третій доріжці Станіслава Городникова. І по четвертій доріжці під номером 11 Володимир Колодій. Що ж, у нас два спортсмени лише дісталися фінішу. Це Володя Колодій, який під 11-м стартовим номером здобуває крючки. Далі два Станіслав Погородник під номером 8. Значить, час лідера 68.09. Далі Котивненко, він зійшов з дистанції. А ось Савицький. Ну, на фініші його обійшли спортсмени на коло, і очок не вписує до свого активу. Під номером 16, перша доріжка, Михайло Онешко, Каскад. По другій доріжці, під номером 3, Кирило Цуканов. Баворицький, двері червона гра. Далі під номером 10, Віталій Лисак, Каскад. І під номером 5, Сергій Юзепчук, Ураган. Першим на лінії був Кирило Цуканов, далі Михайло Онешко, Кирило Цуканов 66-68, далі Онешко
Артёк 0. 16-й старт. Також цікавий заїзд. Погляньте. Перша доріжка. Під номером 9. Андрій Кобрин. Червона. По другій доріжці під номером 6. Володимир Тейгер. Червона. Далі поглянемо, хто буде замість Володимира Мельяна. І 15-й номер. Павло Кондратюк, каскад по четвертій доріжці. Під номером 15 Павло Кондратюк. Тим стартовим номером Павло Кондратюк каскад і під 10-м Віталій Лисак каскад. Коноплястий на лінії фінішу четвертий має у підсумку 5 очок. Нуль здає. А першим фінішував Станіслав Огородний під номером з часом 70-81. Має 3 очки в активі і у підсумку їх у нього 11. Молодець, досить таки хороший, добре сьогодні стартував. Далі Лиса, 2. У нього підсумку їх стає 7.
І Кондратюк під номером 15 стартував одне очко і у підсумку має 6 очок. У нас цікавий заїзд, який може визначити переможця. Ми практично вже і готові в цьому заїзді визначити переможця. Адже по першій доріжці Андрій Кобри! По другій буде хтось із резервних спортсменів. Далі під номером 7 Юрій Петров. Фаворит спідвей Червоноград. І по четвертій Михайло Нишко. Каскадрівне. І у Кобрина. Погляньте, у Кобрина має Кобрин в активі 10 очок. І стільки ж 10 очок має Михайло.
Першим на лінії фінішу був Кирило Цуканов з часом 67.13. Набирає тришки в заїзді, у підсумку їх має 12. Так що у нас вже заїзд забезпечений. Кирило другий на лінії фінішу під номером 6. 11 набраних очок. Далі Максим Котивненко. О, Максим здобуває перше очко. Для Криму перше очко. І далі Легецький. Легецький 0. І так він і з нулями сьогодні завершив змагання. Залишилося заключний старт основної сітки. Що там у нас з Лактаєвим? У нього 9 очок. І він також може бути у перезаїзді. По першій доріжці під номером 5 Сергій Юзефчук. Далі по двоє під номером 14 Олександр Лактаєв. Чебурак. І далі під номером 11 по третій доріжці Володимир Колодій. Володимир Колодій Казка. І знову ж таки у нас Андрій Савицький. Як буде далі, то Юзефчук на старт не піде. А він уже взагалі-то він уже завершив заїзд. І, шановні друзі, першим на лінії фінішу з найкращим часом сьогоднішніх наших змагань 66.09 є Олександр Лактаєв. Далі два Володимира Колодія, одного Андрія Савицького. Юзефчук не стартував. І так, Колодій. Ну і що ж у нас? У нас перезаїзд, шановні. У нас перезаїзд за участю трьох спортсменів. І готові спортсмени долати дистанцію. І по четвертій доріжці під номером третім Кирило Цуканов. По другій доріжці Олександр Чекаємо. І по третій доріжці у білому шоу не буде стартувати Андрій Кобри. Thank you.
фінішу був Кирило Цуканов. 65-28. Команда фаворитських вечора Дар'я Олександрова Ктаєв під номером 14-м, другий на лінії фінішу, і третім Андрій Кобрик. І у підсумку у нас визначилися всі призери, яких ми за декілька хвилин запросимо до п'єдесталу пошани і вручимо нагороди. Це Михайло Онешко, який посів перше місце, це Кирило Цуканов друге, і третє Олександр Локтаєв. Ваші оплески на адресу всіх учасників.
сподобалось. Я дуже рад за своє перше місце, яке я зайняв. Дуже всім вдячний, хто мені допомагав, хто настраював мотоцикл. В принципі, я всім задоволений. Спасибо всім спортсменам, які приймали участь. Ну і вболівальникам так само. Спасибо, які вболівають за мене.